Волонтерство як крок до національного відродження держави. Під таким гаслом нещодавно в Києві проходив перший національний конгрес волонтерів. У заході взяли участь представники волонтерських організацій, ветерани АТО, вчені в галузі медико-психологічної реабілітації та соціальної адаптації, громадські діячі, лікарі, психологи, народні депутати України. Я побачила тут тих людей, з якими разом ми стояли на Майдані. І, власне, дуже добре розумію, що волонтер – це людина вищого рівня свідомості. Людина, яка готова взяти на себе відповідальність не тільки за себе. Готова взяти відповідальність за іншого. І готова взяти відповідальність за державу. В перекладі з англійської мови волонтер означає доброволець. Тобто це та людина, яка за покликом серця займається діяльністю на користь суспільства, не отримуючи за це грошової винагороди. Враховуючи складну політичну ситуацію, в якій опинилась Україна з 2014 року, допомога волонтерів сьогодні є надзвичайно важливою та необхідною. Головною метою нашого діалогу і вашого діалогу має стати, що ми маємо зробити в нашій державі, крім щоденної допомоги фронту, родинам загиблих, допомоги дітям, переселенцям, що ми маємо зробити для того, щоб таких людей, як ви, присутні в залі, ставало більше. Оце є найважливіше, на мій погляд. Внаслідок російської агресії на сході держави допомоги та реабілітації потребують майже 300 тисяч воїнів, які побували в зоні проведення АТО. Багато хто з них вже повернувся до мирного життя. Тому зараз перед українським суспільством постав новий виклик – допомогти ветеранам адаптуватися в соціумі, надати психологічну підтримку їм та їхнім сім'ям. Волонтерство – це перш за все воля людська до перемоги, воля до кращого. Воля до перебудови нашого суспільства, до створення саме інституції громадянського суспільства. Тому що воно буде тільки тоді, коли буде воля кожного з нас. І якщо медична реабілітація в державі знаходиться на належному рівні, то із соціальною та психологічною реабілітацією в Україні існують проблеми, які потребують негайного вирішення та підтримки, як з боку держави, так і з боку суспільства. Тож, чи потрібні спеціалізовані заклади для реабілітації ветеранів АТО? На ці та інші важливі питання намагалися знайти відповідь учасники конгресу. На сьогоднішній день, на жаль, є непоодинокі випадки, коли наші військовослужбовці йдуть брати путівку в санаторій, курорт, для того, щоб поїхати пролікуватися, ну там в Одесу чи ще кудись. А ці медичні заклади, санаторії, вони кажуть, у нас немає місць, тому що вони працюють на комерційній основі. Волонтерський рух в Україні не бирає обертів. Він реформується, стає більш дієвим, згуртованим, професійним, відповідає потребам часу. Волонтери сьогодні допомагають переселенцям зі Сходу та Криму, ветеранам АТО та дітям-сиротам, багатодітним сім'ям та людям похилого віку. Волонтерство стає невід'ємною частиною життя українців. Волонтерство, благодійність – це формування трошки іншого світогляду. Я називаю це поняття довіри. Довіри один до другого, довіри до сусіда, до голови сільради, до держави. І держава повинна довіряти нам. А в нас це все один до другого весь час з підозрами відносимося. От поламати цей бар'єр можна за рахунок такої роботи. І те, що зібрались обговорити, що таке волонтерство, це дуже важливо. Катерина Сапожкова – художник, волонтер. Працює в дитячому онкологічному медичному закладі. Займається з дітьми арт-терапією. Каже, малювання допомагає боротися з тяжкими захворюваннями, покращує настрій та самопочуття. На конгресі презентували роботи Ані Безкоровайної, дівчинка, яка стала малювати картини, коли захворіла на онкологію. Це допомогло їй боротися з недугою. Волонтерство, вважає Катерина, має відродити національну свідомість. Знаете, это очень важно, особенно это важно для детей, которые сейчас растут. Они должны знать, что нужно помогать ближнему. Це дуже важливо, особливо це важливо для дітей, які зростають. Вони повинні знати, що потрібно допомагати ближньому. Вони повинні знати, що це такі ж діти, які потрапили у важку життєву ситуацію. І завдяки тому, що люди зараз допомагають, вони вчаться цій доброті. Це дуже-дуже важливо. Це є запорукою в майбутньому більш здорового суспільства. Це дуже-дуже важливо. Це залог в майбутньому більш здорового суспільства.
Держава повинна підтримувати волонтерський рух в Україні та стимулювати людей долучатись до громадської активності, кажуть фахівці. Найкращі світові практики містять багато прикладів щодо розвитку волонтерської діяльності. Який шлях обере Україна? Покаже час. Йде розбудова суспільства, громадянського суспільства. Ми маємо взяти побудову цього суспільства в свої руки. Тобто, як ми бачимо, яка перспектива. І допомагати державі або навіть вказувати, от таким шляхом треба йти. Отже, волонтерський рух в Україні продовжує свою складну, але надважливу місію. Волонтери – це люди з особистою позицією, твердою силою духу та чуйним серцем, які відчувають величезну відповідальність перед суспільством, перед державою. Розпочинаючи з Революції Гідності та бойових дій на сході держави, волонтери завжди були на передньому краї. Адже непереможність громадянського суспільства в його єдності та згуртованості.